На друге щеплення сьогодні прийшов житель обласного центру Ігор разом зі своєю мамою. Мама буде сьогодні робити друге щеплення вакциною CoronaVac. Перше було зроблено 11 грудня, пройшов місяць, сьогодні друге щеплення, після першого ніяких ускладнень не було. Про бустерну дозу, каже Ігор, чув, але поки робити не збираються. Від центру первинної меддопомоги номер 1 на пункти вакцинації виїжджає 6 бригад, розповідає головна медична сестра центру Світлана Парашчин. Каже, 3 тижні тому кількість охочих вакцинувати стала зменшуватися. Я думаю, що це пов'язано, по-перше, з святковими днями. Ну, не дуже хтось бажає йти в свято вакцинуватися. Ну, а по-друге, вже велика кількість зроблено щеплень. Тому, якщо колись було за день і 600, і 700, і 900, і навіть 1000, то зараз вже цифри в половину точно зменшились. Уся вакцина, яка є в наявності, говорить головна медична сестра, витрачається за тиждень. Нові поставки вакцини, каже, не затримуються, а надходять на наступний день. На сьогоднішній день є всі вакцини – і Moderna, і Pfizer, і CoronaVac, і AstraZeneca. От вчора буквально закінчилася в нас Moderna, сьогодні ми вже знову отримали. Ну, на сьогодні в нас є десь 1100 приблизно Pfizer, Moderna от 400 доз отримали, в районі 800 є AstraZeneca і, по-моєму, 620 чи 630 CoronaVac. Пункт вакцинації у центрі первинної меддопомоги номер 1 працює з 9 до 12. Сьогодні тут вакцинувалося 12 осіб, розповідає сімейна лікарка Марія Сивак. Ну, звичайно, зменшилась трохи кількість пацієнтів, які приходять на щеплення. На сьогодні на першу дозу вакцинації було небагато людей. А на другу дозу, звичайно, люди попідтягувалися і приходять. Тому друга доза, вона йде як стимулююча. А зробили першу, тоді стараються зробити і другу, підтягнутися. За словами сімейної лікарки, люди цікавляться про отримання бустерної дози. Запитують. Навіть є такі, що вже бажаючі. Але за рахунок того, що наш нещодавній наказ є в нас 60+ і медики, тому ми ще можемо, трошечки відтягуємо цей процес і переконуємо, що в їх є ще час зробити бустерну дозу трошки пізніше. Зменшилась кількість охочих вакцинуватися і у центрі масової вакцинації, що на залізничному вокзалі, каже сімейна лікарка Юлія Кириченко. На сьогодні ми взяли 200 доз, щепилося 30 людей. Раніше, 3 тижні тому, за день ми щеплювали 110 чоловік. Наш графік роботи з 10 до 16.00, а сьогодні ми щепили 30 чоловік. Чим більше буде вакциновано населення, тим будуть зменшуватися темпи вакцинації, каже головна спеціалістка обласного департаменту охорони здоров'я Світлана Лукаш. Цільове охоплення вакцинацією складає 75% і вище населення. Є зараз населені пункти і центри первинної медико-санітарної допомоги, де населення вже щеплено в кількості 75%. Тому зараз ми бачимо, що темпи вакцинації знизились. Від 31 грудня в Україні дозволили бустерну дозу вакцини проти COVID-19. Наразі в області бустерною дозою щеплено 17 медпрацівників, говорить Світлана Лукаш. Міністерство охорони здоров'я рекомендує вводити бустерну дозу всім, хто отримав дозу від 6 до 9 місяців тому. Пріоритетними визначені категорії – це медичні працівники, які в першу чергу були вакциновані, це працівники соціальної сфери, і зараз це люди старше 60 років. Бустерна доза продовжує дію сертифікату до 270 днів, каже Світлана Лукаш. Зараз рекомендується введення бустерної дози вакцинами на платформі МРНК, тобто це або Комірнаті, або Модерна. Комірнаті при будь-якій вакцині, яка була використовувалася як перша і друга, Moderna, всі крім CoronaVac. За її словами, наразі вакцин в області є у достатній кількості. Вакцини із закінченим терміном придатності в області немає. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.